Борщагівка, ЖК Львівський, і ось там, на кладовищі, чи за ним, смітник, скоріше, запалили колесами, я так думаю, що. І ото такий дим. Ми кажемо, що листя палять. Ось де загрязняєте. І ніхто, вон полум'я, хто їх, мабуть, не оштрафує. А це школу будують тут. Кажуть, приватно. Ось вона. А тут так. Ось. Ось такий храм. В честь Святої Покрови Богородиці, так? Святої Богородиці. А тут ось будується, і ось таке. Ось так. Все палять. А, скоріше, всього смітник горить, підпалили. А хто? Ну, не знаю. Хто його ж? То є правоохоронні органи, там має все, все. І золотий той купол весь храму. І ось так його. Димом дає.